На автошляхах Дніпропетровщини кипить робота. Капітально реконструюють як траси державного значення, так і місцеві магістралі. Стартував і масштабний капітальний ремонт дороги поблизу села Дмитрівка Кам'янського району. Вона з'єднує два міста – Верхньодніпровськ і Вільногірськ. Зараз стартували роботи біля селища Дмитрівка Кам'янського району. Ця дорога – важлива транспортна артерія, якою мешканці району добираються до садочків, лікарень, шкіл. Загалом буде відремонтовано 10 кілометрів дороги. Місцеві розповідають, дорога була у жахливому стані. Востаннє її оновлювали десь у 90-х роках минулого століття. Та й то був лише ямковий ремонт. Через поганий стан дороги скасували важливі маршрути громадського транспорту, тож маршрутки через Дмитрівку давно не їздять. А нещодавно відмінили автобус Дніпро-Вільногірськ. Ямки заділили іноді так. Где заделают, где не заделают. От Дмитровки небольшой участок до Доброгорска, неплохой такой еще, терпимый. А дальше опять тоже до самого города, никуда не годно. Їздив я водій сам, і дороги не було взагалі. Це неможливо. У нас і маршрутки ж не ходять. Був маршрут Дніпропетровськ-Вільногірськ. Відмінили, тому що не було як взагалі їздити. Щоб занедбаний шлях з суцільними ямами став нормальною дорогою, а місцеві нарешті стали виїзними, поблизу Дмитрівки працюють зараз дорожники. Вони знімають старе полотно по всій протяжності автодороги та працюють на узбіччях. На даний момент знімається асфальтне полотно старе. После того будет отсыпка шлака 10 сантиметров. Сверху будет расклинцовка щебнем 5 сантиметров и два слоя асфальта. Первый слой 6 сантиметров и второй слой уже будет основной 5 сантиметров. Ширина дороги будет 6 метров проезжей части проезжего полотна и обочины будут отсыпаться также. Загалом дорожники приведуть до ладу 10-кілометрову ділянку автошляху. Його оновлюють за програмою «Велике будівництво». Яна Стриж, Данило Мага, Open News, телеканал «Відкритий».